Контроль та планування соцвиплат у регіонах не повинні зосереджуватися на одному міністерстві. Такі права треба надати одразу кільком відомствам із залученням опозиції. Про це заявляє голова Конфедерації профспілок України Сергій Каплін. Він переконаний, не варто віддавати виплати під юрисдикцію лише Мінсоцполітики. Краще передбачити якнайширше залучення у процес громадськості та профспілок. Певні права в співуправлінні, організацію процесів розподілу цих грошей потрібно передати профспілкам і передати опозиції. Причому створити майданчик на базі Комітету з питань соціальної політики у вигляді підкомітету. Але дуже важливо, щоб там не було монобільшості теж, яка буде знову ж таки самостійно, виходячи із своєї політичної логіки, із своєї політичної доцільності, визначати регіони, які найбільш привабливі, або категорії населення, які більш прихильні до цієї політичної сили. Це повинен бути паритет, баланс між профспілками, роботодавцями, між опозицією і владою.